У клубі бойова рукавичка. Літо зустріли, як то кажуть, втомленими, але задоволеними. Початок пори канікул та відпусток тут встигли відзначити успішними виступами на кількох престижних змаганнях. На перше – чемпіонат України з кікбоксингу серед дорослих, за версією ВАКО, тренер-фахівець клубу Юрій Абасов відправив двох своїх вихованців – Романа Гаспаряна та Богдана Борисова. Обидва привезли звідти срібні медалі. Перешкодою на його шляху до перемоги став потужніший та значно вищий за нього суперник, розповідає Богдан, котрий виступав у ваговій категорії 60 кілограмів. Суперників було в мене 8 чоловік, провів 3 бої, 2 яких з них виграв, але на останньому чуть-чуть не дотягнув. Суперник попався на мене десь на 1,5 голови вище і було трудновато, не вдалося. Чуть виграти. Побачив, що суперник набагато вище мене, то тренер підказував, щоб підсідати під нього. Тому, так як в нього руки длинні, то це уклоняться більше, щоб до нього в ближній бой підійти, щоб можна було щось зробити. Якщо на перешкоді Богданові стала потужність, то Романові – досвід. Так само, як Борисов, Гаспарян провів 3 поєдинки. Так само переміг у 2 перших. Та побити одного з найкращих бійців світу виявилося непросто. Боксував проти досвідченого бійця. Йому, він був чемпіоном світу. Програв із-за недостатньої кількості опиту. А далі на Романа чекала сонячна Італія. У курортному містечку Рімені пройшов Кубок світу з кікбоксингу. Змагання, взяти участь в яких мріє кожен боєць кікбоксер. Потрапив на них і бердичівлянин Гаспарян. І їхав, каже, з метою як мінімум опинитися у трійці кращих. Програму виконав, взяв почесне 2-е місце. Змагання йшли 3 дні. Кожен день був один бій. У мене в ваговій категорії було 13 чоловік. Нас поділили на 2 групи, і там вже змагання були по олімпійській системі, вибив, програв. Я дійшов до фіналу, в фіналі програв росіянину в 2 бали. Да. Змагання були важкі, кожен бій був важкий. Через нестачу коштів Юрій Абасов поїхати з Романом не зміг. Зв'язок тримали через інтернет, коли була така можливість. І хоча хвилювання зашкалювало, тренер був впевнений у своєму учніві. Для мене важлива ця перемога, тому що навіть якщо це 2-е місце, тому що, по-перше, Романа прямо не дуже великий опит, ми мало їздимо по змаганням від інших тих учасників, які там змагаються. По-перше, ми підготовлювались, він працює. Він працює і совмісно з ним тренувався і готувався на ці змагання. Так що я задоволений результатом цим. Це дуже гарний результат. Перше, тим більше, що ми тільки починаємо. Він тільки почав їздити. Це 2-е змагання такого класу. Нині Юрій Абасов готує Романа до ще більш серйозних змагань. Восени у Туреччині має відбутися чемпіонат світу з кікбоксингу. Перемогти на ньому цілком реально, говорить тренер, аби були відповідні умови, наполегливі тренування і якомога більше спарингів. Як взагалі оцінюєш, наскільки йому буде важко виступати? Важко. Я думаю, Рома з цим завданням справиться. Він дуже гарний спортсмен. У нього є всі завдатки, щоб посісти. Я навіть вважаю, що перше місце він може вибрати. Просто до цього треба приложити всі зусилля, все скоректувати, щоб було вільний час в нього, щоб він міг повноцінно займатися. За плечима Романа бронза на чемпіонаті Європи. Кубок світу приніс йому 2-е місце. Загадувати наперед спортсмени не надто люблять, але теорія ймовірності підказує, що поїздка до Туреччини не пройде для бердичівського кікбоксера марно. У це вірить він сам, у це вірить його тренер. На це сподіваються і ті, хто сприяє тому, аби про Романа Гаспаряна дізнався весь світ. Я хочу подякувати міського голову Василя Константиновича Мазура за те, що він нам створив належні умови в залі, при яких ми можемо займатися повноцінно. В цьому залі є всі умови, щоб займатися. Та ще хочу подякувати всіх спонсорів, які прийняли участь в
тому, щоб Роман Гаспарян міг з'їздити на ці змагання. Це Леонід Голубь, Вілеслав Даманський, Олександр Сіток, Денис Сенаторов, Сергій Михайловський, Георгій Кущак, Геннадій Радзимінський, Юрій Матяш, Олексій Новочевський, Ніколай Кучерук і Олександр Олюк. Хочу подякувати всім за те, що вони надали нам спонсорську допомогу, і ми, Роман, зміг з'їздити на ці змагання.